шановні полтавці. В вересні, після розмови з Орловим в Біликах, приїхали три жінки, його представники. Перевірку робили разом з громадою і засвідчили, що очисні споруди відсутні. І все ж вони просили запустити корм. А коли люди не погодились, сказали таку фразу. Якщо б це було в Росії, вас би в асфальт закатали. І я почувши ці слова, відчув велич нашої України, які б не гаразд у нас не були. 13 жовтня в Біликах о 2 годині ночі проштовхнули машини на території свинокомплексу, наняті за російські гроші київська охоронна фірма «Лівий берег». 20 озброєних рушницями та пістолями бойовиків в камуфляжній формі на 8 автомобілях клали жителів на землю. Поліція не виконала наказ головка і не виставила там пост. Можливо, такий наказ був з оговоркою імітувати роботу. Після першого нападу я написав заяву і змусив поліцію виконати свої обов'язки. Під час другого нападу, 15 жовтня, поліція не захищала людей, а сиділа в машині і фільмувала. Після мого спілкування з Москалюком і Хрущем, керівниками фірми «Лівий берег», фірма припинила свої злочинні дії в Біликах. Панове депутати, 24 жовтня на злочини потягнуло вже вашого колегу Жука Сергія. Він привіз 30 своїх кріпких хлопців з села Жуки, які проштовхували зерновози і били своїх біличанців. Ось він, перед вами, ваш рідненький. 24 жовтня голова обласної державної адміністрації Головко провів нараду силовиків без присутності громади і заявив, що буде гарантом договору між громадою Біликів і підприємством російського олігарха Орлова. Головною задачею запустити годувати свиней. А куди буде викидатися лайно підприємства, його не цікавить. За забруднення Біликів відкрита кримінальна справа, висунута підозра про злочин керівнику, який подався в біга. 26 жовтня голова обласної адміністрації ОДА на закритому збіговищу, інакше я назвати не можу, прийняв рішення силами національної поліції заводити кормовози силою, ламаючи супротив людей. Пан Головко може звітуватися російському олігарху. Господин Орлов, ваш приказ виповнен. І весь велич України продається одним чиновникам. В усьому світі чиновник – це пес, який має охороняти народне майно і гавкати на злодія. А ти натомість його вигодовуєш, у своє ліжко кладеш та ще й владою називаєш. Український народе, чи ти здурів, чи тебе тобі поробило? Дякую.